Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич. Це без цензури на цензурнет. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, про що ж ми можемо з вами, друзі, поговорити як не про щойне рішення в атагі кремлівського чахлика під назвою е, Раїсі з приводу. Визнання фактично Лугандонії. Ну, в принципі, друзі, як ви бачите, за великим рахунком події йдуть так, як я вам казав, що скоріше все сценарій для Росії буде обраний саме такий, тому що є дві дані: перше, вони вже самі підняли ставки настільки високо, що вони вже не можуть так просто відступити. Це перший момент. А другий момент полягає в тому, що при всьому цьому вони прекрасно розуміють, що відкритий великий військовий конфлікт з Російською Федерації з Україною. Пробачте, Російська Федерація просто не витягне. Для Путіна головне завдання це утриматись при владі його. Головне завдання знову ж таки, щоб він. Я думаю, вже тепер точно до смерті залишався в принципі при владі. Для цього йому треба якось все це зацементувати. Ну і плюс давайте не забувати. що Все таки у цього товариша цілком можливо почалася знаєте, така старече захворювання, бажання зафіксуватися в історії. І тому, відповідно, він вирішив, що якраз саме Врімічка та собственно говоря, не тільки в історію як людина, яка розікрала кілька трильйонів доларів від нафти, а ще і типа, збиратель земель руських. От приблизно от такі от причини і призводять до того, що скоріш за все. Зовсім скоро Росія просто легалізує ту ситуацію, яка і так де-факто існує з 2015 року, тобто фактичної окупації ще одного шматка української території. Чесно кажучи, в мене немає жодного бажання зараз пересказувати вам всі ці потоки абсолютно дебільної. Пропаганди, про біндєров, це в русський мір. Ну тобто, ми це каловище і так вам розказуємо кожен день на каналі, е, в всяких оглядах. Плюс ви самі, я думаю, за ці 7-8 років наслухалися цього е, просто вже донесхочу. Найголовніші меседжі, які звучали там, були наступні: е, перше, е, фактично, е, уже чітко заявлено в устам Медведєва, там Наришкіна, Колокольцева, про те, що Росія буде, скоріше все, визнавати ДНР. -ЛНР. Так, Путін на певний час зараз е, взяв типу тайм аут але можна. Ну, можна залишити якийсь там 0,00 цілих відсотків. От на той момент, коли я зараз записую цю відео, що Путін вирішить ще поторгуватися з Заходом а, і, типу, не визнавати ленери, динири. Але я дуже сумніваюся, що так буде, тому що, повторююся, путіну потрібно щось, що можна пред'явити внутрішньоросійській публіці, публіці в якості от того, чого він відповзає, от те, що він, типу, трофей, затрофє під час цієї всієї річної ескалації, в якій ми з вами живемо десь з березня минулого року. І найпрості. Це, звичайно, саме визнання Ленери-Денри, тому що це фактично від Росії нічого не вимагає. Воно і так же є. Тобто ця анексія по факту є. Нічого нового, власне, не стається. Просто Росія. Ну, тепер, де Юре, визнає ту ситуацію, яка була. Звичайно, жахливо те, що це частина нашої території, і ще одну частину нашої території ми втрачаємо. Але ще раз, друзі, ну давайте покладемо руку на серце. Ми цю територію по факту загубили ще в 2015 році. І з іншого боку, є великий позитив, що нарешті на нашій шиї не буде висіти жахлива удавка мінську, яка вимагала від нас фактично просто самим собі відрізати ноги, тобто вприснути собі в тіло отруту у вигляді оцих вот окупованих територій. І надати їм особливий статус, і надати амністію бойовикам, і надати можливість цим російським маріонеткам просто-напросто стати частиною українського політикуму і повіситись, знаєте, як ши, на шиї, каміння, в якому ми тонули постійно. Це очевидно. Тому, власне, нічого супер неочікуваного не відбувається, друзі. Я вам більше того скажу. Я, звичайно, хочу сказати, що ви ж розумієте, що Росія завжди діє як дешевий гопник. А як діє дешевий гопник? Він завжди залишає якісь такі маленькі Елемент для торгу, там, навіть для торгу, а шантажу. І тому, звичайно, він і туди буде, тому що ну, типу, якщо визнали, то все, да, типу, нема чим більше давити на Україну. Ні, буде, друзі. Е, я майже впевнений, що якщо буде визнання линери Денери, то воно буде визнання в і про це ж вже говорили на радбезі представники оцієї ватаги путінської, що воно ж буде не в тих межах, в яких знаходиться ордло, а в межах, типа, всіх. Областей Донецької і Луганської, і як вони це будуть обісновувати? Кажуть, ну це ж був пам'ятаєте 11 травня референдум, типа про незалежність Донбаса. Ну це херня, якої насправді, звісно, не було, але вони будуть кричати: От він був на всій території Донецької, і Луганської областей. А значить, динирилинери має займати всю територію адміністративну Донецької і Луганської областей. А якщо, значить, ви не хочете, то будемо торгуватися. А якщо ви не хочете, щоб значить визнавати, то тоді будемо воювати. Я майже впевнений, що зараз будуть йти торги по двох е, власне пунктах. Перше, Росія, от зараз Путін прямо от в найближчі години, я впевнений, зараз будуть знову ж таки, йти розмови з американцями, особливо з німцями, французами, де Путін буде їм розповідати, що от так і так, ребятки. А, а от якщо ви зараз не підете наші умови, ми їх визнаємо. От. Ну, я думаю, що це таке, а далі вони будуть нам шантажувати, що типу, от, а якщо, значить, будете нам заважати, то ми на вас війною підемо на Донбасі. І не забувайте, що у нас навколо всіх кордонів України є війська. І якщо Україна буде сильно пручатися, то ми її всюди вдаримо, тому що ми дурні і нам похер. Е, ну, Вибачте, за такий трошки може, знаєте, стиль викладення, але ну, моє завдання тут, щоб ви просто розуміли. На простих поняттях, що власне відбувається, і до чого це все іде. До речі, ще зверніть увагу на один цікавий факт, друзі, щоб ви не сумнівалися, що часу було більше на прийняття рішень, скажімо так, у Путіна. Як говорять мої колеги-журналісти, про це і вже з пруфами це доведено. Що у товариша Шойгу під час засідання цього радбезу насправді на годиннику був час 12.47, при тому, що Радбез нібито відбувався о 5 годині вечора. Тобто, скоріш за все мова йде про те, що все це засідання, так зване. Було записано ще зранку, а цілком можливо, що перемовини від Путіна вже тривають. Плюс я би сказав так, що вся ця історія тоді насправді ще і пояснює, чому, наприклад, на російській військовій техніки, великій частині, особливо ті, яка прилягає до Донбасу, є якісь дивні ЗЗ, От ми, я думаю, ви на цензорі у нас бачили багато фотографій. А судячи з усього, це не ЗЗ, це двіки. Тобто, знаючи, що товариш Путін у нас е, реально хворий на тему всякої нумерології, дат, можна спрогнозувати, що так само, як на Грузію вони напали 08,08.2008, так само і операцію по легалізації, так би мовити, ордло вони хочуть провести завтра, тобто 22.02.2022. 2022 Ну просто рай для нумеролога, погодьтеся. От. Ну воно, звичайно, може Трошечки звучить якось так тупувато, але ну це ж Путін, друзі. Воно так воно робить в їх голові, розумієте. Е, тому до чого я веду, друзі? А веду я до того, що у всі ці історії, скоріш за все, ми маємо, по суті, зміну повну геополітичну історію на нашому просторі. Що означає? Це означає те, друзі, що тепер да, нема мінську. А Росія тепер публічно заявляє про те, що вона фактично готова перейти навіть в такий, знаєте, ряд ізгоєв. Тому що, типу, руський мір, і вот та вот все. Насправді причина цього дуже проста. Росія прекрасно розуміє, що вона програє. І до речі, що тактика затягування часу після мінську це було дуже правильно. Це було єдине правильно. І що, звичайно, ці спроби зеленського 19-20 року що-то там інтенсифіцірують, це звичайно було дуже неправильне рішення. Треба було просто тягти час. І це ідеальний варіант. І до речі, він чітко спрацював. І роздратування Росії багато в чому показує, що вони це зрозуміли, що як воно роцює проти них. От. Але Росія тепер готова перейти до тактики, що вони тепер будуть інфантерібелі, все. Чому так відбувається? Тому що є немолима логіка, про яку я вже в багатьох відео пояснював, що завжди, коли Росію править такі велике правління, якогось там Сталіна, Ніколая Пєрого, Бережніва, воно завжди закінчується одним і тим самим. Після там 10-15 років правління правитель зовсім починає втрачати адекватність, в'язується в якусь непотрібну війну, там анексію чи ще щось, куди Росія вже в'язалася. І під кінець свого правління Закручуються гайки, Росія закривається, Росія, значить, перетворюється на сажденний табір і так далі. Так було вже тисячу разів. Путін нічим не відрізняється, окрім того, що він набагато меншого масштабу хріновий косплейщик ідеї Російської імперії від цієї цієї історії. І от, власне, Росія зараз явно входить в період останніх років, як я знаєте, називаю як останні роки Сталіна, коли він закрився у себе на дачі, значить, знову закрутили гайки. До речі, сажали навіть більше ніж в кінці х в самі останні роки його. От десь приблизно в такий же зараз період входить і Рашка. Ем, і цілком логічно, що йому треба показати, що він тут відновлює СРСР, могущества, мощі. Тому, ну, якщо Україну, звичайно, захопити не вдасться, і вони це прекрасно розуміють, ну значить, хоч, знаєте, хоч щось, хоч якось. От, от це хоч щось, хоч якось власне, зараз на ваших очах відбувається. Я вас хочу е, дуже сильно, не те, щоб заспокоїти, але ви маєте просто розуміти, що це неминучий був процес за великим рахунком. Ніяк відвернути це мені, ну, по суті, не могли. Ну, хіба що е, ціною своєї власної незалежності втрати, тобто легалізації цього гадського мінську, ви розумієте. Тому наше завдання, друзі, як українського народу, який має чітко контролювати дії української влади, зараз розуміти, що Путін зараз зробить останню спробу до чогось нас типу. Примучити, але ми маємо розуміти, що ми не маємо йти на це ні за яких умов. Навпаки, так нам придеться на певний час не те, щоб змиритися, але зрозуміти, що так ми втратили ще один шматок нашої території. Але я пропоную тут підходити з дуже простим лікалом: території повернути можна незалежність, тобто всю державу набагато складніше і тому. Якщо мова йде про те, що ціно, ціна дуже проста, або ми на даний момент втрачаємо певну частину нашої території, ну як втрачаємо, втрачаємо буквально. Ми ніколи в житті юридично з тим не погодимося, це очевидно, і повернення цих територій є головним смислом існування української держави на даному етапі. Але так, от, якщо є ціною втрата на певний час цих територій, чи наша незалежність в цілому, я думаю, очевидно, який вибір ми маємо зробити, і який вибір має зробити наша влада, якою б вона не була, і ця влада має розуміти. Міти, що якщо вона спробує якось не так зробити, то український народ знайде спосіб до них донести правильну думку, єдину правильну думку, іншої якої просто немає з іншого боку. Ця ситуація дарує Україні величезну кількість можливостей. По перше, остаточно розірвати будь-які роз... навіть гіпотетичні зв'язки з Росією, дуже чітко їй заявити. Що рібятки, що-що-що, зайдемося, діта посередині. да там в Криму значить воля народа. А тепер весь світ побачив завдяки чудовій операції американців і британців, що робить Росія, як вона виглядає, і так далі. І цю ситуацію треба по максимуму використати Україні для того, щоб дійсно стати фронтиром не буферною зоною, а фронтиром західного світу. Фронтиром в якого вкладають гроші і так далі. Чому? Тому що ми є антитезою до Росії. І це є дуже важливо, друзі. Ми зараз маємо не втратити свій шанс. Ми маємо бути жорсткими як ніколи. Ми маємо змусити Захід. Жорстко прижучити Росію такими санкціями, щоб Росія реально перетворилася на аналог Північної Кореї в Євразії. Не менше друзі, оце буде головне завдання України. Нікакого очах Путіна, ніяких перемовин, нічого, ні. Конкретно і жорстко прижучити Росію і використати цю ситуацію схлопування Росії по максимуму. Ми маємо переманити звідти гроші. Бізнес не людей, а от гроші і бізнес, так -то точно і головне статус країни. Опори якоїсь західного світу в цій частині світу в східній Європі. Це якраз до речі дуже важлива історія з точки зору перспектив нашого геополітичного союзу Польщі, Британії і України і Туреччини. Якраз оцей союз міг би стати дуже серйозним замінником Росії в усіх абсолютно безпекових моментах. І я дуже сподіваюся, що зараз президент України Зеленський розуміє, що зараз доля йому дарує дуже крутий шанс з міжнародної точки зору. Ну правда, для цього треба відмовитись від цієї хері малоросійської, яка досі живе в його. Голові. але тим не менше, це шанс для нього реально виступити в ролі людини, яка може породити новий курс України міжнародний. Побачимо, чи в нього це вийде. Я чесно скажу, зараз навіть буду спробую піднятися над своїми патіями антипатіями до нього і сказати чесно: якщо у вас вийде, пане Зеленський, я знімаю капелюха, але просто зрозумійте, будь ласка, це шанс, це великий шанс вийти за всі ті межі, які були все це наше життя, сама Росія. Сама Росія тепер, знаєте, просто смахує всі абсолютно фігури з шахматної дошки, але при цьому у цій Росії вже не вистачає сили на те, щоб взяти цю дошку і вдарити нам по голові. Вони можуть тільки безсильно капати слюнями на шахматну доску і кричати А зараз ми будемо грати в Чапаєва. Але ми маємо повне право завдяки підтримці наших західних союзників, передовсім англосаксів, повне право сказати, а ми не будемо з вами більше грати. Або ви розставляєте фігури і граєте по правилах, або йдіть нахрен. Оце дуже важливе, що зараз відбуло друзі. І тому я пропоную вам залишатися оптимістами в даній ситуації, не боятися абсолютно повірте, наш головний союзник це Збройні Сили України, яким дали багато зброї, дали багато підтримки і які зараз готові захищати нашу країну. І Росія це знає, як ніхто інше. Якби вони цього не знали, вони б уже бомбили Київ. Повірте, як вони робили з південною Осетією і з ким би там ще не було. Тому будьмо оптимістами, друзі. тримаємо хвіст пистолетом. і просто пам'ятайте, що не буває ніяких безвихідних ситуацій. Кожна нова криза це можливість. Ота От криза, в яку. У зараз потрапила Україна, це можливість для нас зробити правильні висновки і стати ще сильнішими. Ну і звичайно, звертаюся до всіх людей, які на жаль ще залишаються на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Друзі, виїжджайте звідти. Ви маєте розуміти, що життя там на найближчі часи не буде. Вас зробили вже заручниками російських ігріш. Буде ще гірше, тому. Особливо звертаючи до тих, у кого там батьки на неконтрольованій території, друзі, при першій же можливості не зараз, але як тільки щось заспокоїться, вивозьте звідти людей, вивозьте, тому що на даному етапі нічим допомогти ми їм не зможемо. І всі ці оті блеєння по поводу пенсії, так далі, можна припиняти, тому що Росія вже сама чітко показала, до чого все йде і що. Буде тому, друзі, слідкуємо за всіма подіями і знаємо, Україна все одно переможе. Все на краще 100%. Ну а Росія, Росія йде по тому сценарію, про який власне я вас попереджав ще в купі відео. Можете легко це перевірити. Не треба боятися, треба пам'ятати, що все в наших руках, і поки абсолютна більшість українців готова за Україну воювати, вірить в Україну і хоче цієї України, вона буде. І ніяким Путіним це абсолютно. Не здасться змінити. Дякую вам за увагу. Мене звати Богдан Буткевич. Це проект без цензури на порталі Цензорнет. Підписуйтесь на нас обов'язково. Е, наша нова мета. Пів мільйона підписників, і, тобто не просто підписників, а розумних, адекватних інфлюенсерів, люди, які через розуміння ситуації вміють е, на неї впливати. Тому дякую вам за увагу і будьте з нами.